La salvezza è vita. Це інвіте категорія 93 кілограмів боєць. Ворніку Даніел, Костін Деніс. Се приготіст, Миряк і Мельник. Інвінче Порченко. Шеремет, Гімбовський, Приготєшник. Приготежник Мунтян, Кортак, Корцак. Все приготежники. Чумаченко, Лупу, Ворнику. Скоро здесь лазировка, что как Гимбовский решил решить на финал. И татами номер 8, Витый Мунтян, Кортак, приготежник Кроитору, Гропа. Мунтян, Кортак, Мунтян Алексей Спиранца, Кортак Николай Аджелуш. Винде Ворнику, Чумаченко Лупу. După care se pregătesc categoriei de 42 kg. Габор Бордя. Мунтян Алексей Спиранцев. Акаштикат Кортак. Cu scorul 7-0 a învins Aleinică. Кроитору Гропа. Кроитору. Поменяйтесь местами.